Ну, я би не сказала, куди не слід їхати. Їхати слід в ті країни, в які хочеться їхати. Особливо, хто перехворів. От, це не дуже страшно. Плюс, якщо є обмеження, яких ти дотримуєшся, ну там Туреччина, там Єгипет, я знаю, так? Ти або Емірати там дотримуються обмежень певних. То чому не їхати? Їхати можна. Ну, насправді там різні країни по-різному вирішують. Одні страховку хочуть, щоб ти купив от в Туреччину. Страховка спеціальна для ковіду, яка передбачить в випадку, якщо ти захворієш, то щоб там забезпечити тобі медичну допомогу. Тобто, чому ні? Просто Європа закрита для нас фактично, там не. Може, Албанія, там не знаю, це не дуже Європа.